Коли засновано волинське містечко Киселин, ніхто не знає. Археологічні знахідки в цих місцях відносяться до другого тисячоліття до нашої ери. Щодо назви є кілька версій. З однієї з них він належав шляхтичу Олександру Кисілю, дарований королем Ягайлом в 15 столітті. А перша писемна згадка про містечко датується 1451 роком, коли суперник Ягайла, його молодший брат, великий князь Литовський, Руський і Жемайкійський Лев Свидригайло, надав Киселин Петрові Ланевичу. Протягом багатьох віків це було досить розвинене містечко із чималим багатонаціональним населенням. Тут жили українці, німці, чехи, поляки та євреї. В першій половині 17 століття Киселин належав Чапличам. Вони ж і побудували тут палац. В 1638 році шляхтич Юрій Чаплич-Шпановський надав у містечку притулок для вигнаних з Ракова польських братів – аріян-соцініян. Аріани або ж соцініяни – одна із течій протестантизму. Була першою офіційною християнською релігією давнього Риму, пізніше визнана за єресь. У 1638-1640 роках в містечку відбувалися генеральні синоди аріан. На них інколи було до 3000 людей. Сюди прибували представники общин з багатьох країн. Саме завдяки аріанам Киселин став відомим в Європі як просвітницький центр і навіть академія з 1638 року. Серед найвідоміших імен ректорів були Євстафій Гізель, Кисіль, Теодор Симоніт, Людвік Голейсен та інші. При академії працювала друкарня, що видавала книги латиницею, планувався випуск руською, тобто українською мовою. Присутність у Киселині освітнього закладу високого рівня свідчить, що тогочасно Волинь була високорозвиненим регіоном, який знаходився у загальноєвропейському руслі суспільного розвитку. За інакодумство вони постійно зазнавали переслідувань з боку католицької і православної церков, підтримуваних у цьому державною владою. В 1644 році Люблінський католицький трибунал заборонив навчання, а церква всіляко намагалася зупинити цей рух. Зрештою, після погрому в Киселині у 1684-му, коли була захоплена академія, будівля аріан і зруйнований храм на його місці у 1720-му був побудований католицький костел. В келіях і навчальних приміщеннях оселили монахинь-кармеліток. А вигнання соцініян з Речі Посполитої позначилося на житті Киселина не найкращим чином. Містечко втратило значення культурного центру та міжнародну славу. Монастир проіснував до 1831-го і був закритий російською владою під час повстання проти імперії. В Киселині знаходиться Свято-Михайлівська церква Київського патріархату, побудована у 1632-77 роках. Церкву побудовано у незвичному стилі під час найбільшого розквіту Киселина за часів аріан. В її архітектурі вгадуються риси, притаманні аріанським будівлям 17 століття. Свято-Михайлівська церква протягом пізніших століть і донині є осередком українського життя в містечку. У 1794-му через Киселин, Луцьк, Остріг та інші міста Волині і України росіяни атакували полоненого Тадеуша Костюшко, борця за незалежність США та Речі Посполитої, до в'язниці в Петербурзі. Наприкінці 19 століття в містечку було до 600 мешканців, 73% яких складали євреї. Це було типово для волинських міст перед Другою світовою війною. В них був свій район із синагогою. Під час Першої світової війни, після контратаки із Польщі у 1915-му, Киселин зайняли австро-німецькі війська. Вздовж річки Стохід була збудована лінія укріплених пунктів із дзотами проти росіян. Подекуди вони збереглись. У 1916-му містечко опинилося в епіцентрі Луцького або Брусилівського прориву, однієї із найчисельніших операцій за всю війну на обох фронтах. Наступом на Киселин керував Карл Маннергейм, майбутній президент Фінляндії, на той час генерал російської армії, а в 1939-40-му захисник Фінляндії від нападу СРСР. Тоді від російської артилерії та військ згорів майже увесь Киселин. Вціліла церква. Костел був дуже пошкоджений. У міжвоєнний період Речі Посполитої Другої костел був відбудований.
Але найбільше шкоди містечку заподіяла Друга світова війна, яка внесла непоправні корективи в склад населення. Після окупації Радянським Союзом у 1939-му звідси виїхали всі німці та чехи. А вже в 1942-му нацистами було вбито близько 500 місцевих євреїв. В наступному 43-му році було вбито близько 30 поляків. Це була одна з перших на Волині відплатних акцій УПА. Також у жовтні відбито напад польської поліції Шуцманшафту з кількома німцями. У цій складній темі потрібні подальші ґрунтовні дослідження. Киселин був вдруге спалений радянськими військами, а костел зруйнований артилерією під час наступу у 1944-му. В радянський період містечко Киселин перетворилося на село, яке занепадало через зменшення після війни населення, відсутність інфраструктури, відтік молоді в міста, де була робота і видавали паспорти, бо селянам було заборонено їх мати. Вони змушені були працювати в колгоспі без права на свою землю і господарство, тому стали залежні від нього. В костелі розмістили цех з переробки льону і конопель, який пізніше згорів. Після розпаду СРСР колгосп розікрали його ж керівники та місцеві, а землю селян тепер орендує німецька компанія. Вирощує там ріпак і пшеницю.